Я сьогодні в тирі був, В таких условиях, блядь, там нормальних условиях. я про тебе згадував. Так і живем, йобаний в рот, слава Україні! Так захотілось молока, Давай, блядь! з теплим хлібом, трохи ще болить рука, але терпимо ніби. Я сьогодні в полі був, тілки приїдуть, все буде там нас блукали, захотілося мені твоєї кави, і щоб мала на мене та з криком татку, дай мені мою шоколадку. Найби вже прийшла весна, водичкою рясна, Боже, ну дай мені нею напитися, найби вже розтанув сніг. Лучше давай колондона и Парижа. Заебись.